під час отих акцій протесту. Причому ми не сприймаємо, що 12 чоловік вони відпустили, а ще там 9 чоловік залишили. Ні, товариство, так не буде. Так не буде, що вони 12 відпустили, а зараз паралельно кримінальні справи відкривають. До речі, у Львові проти наших депутатів, в Тернополі, в Франківську, в Василькові, коли люди лягали під колеса і не пускали Беркут Кримський, який мав їхати сюди на Київ. Це герої. Вони відстоювали наші ідеали, а їх садять, проти них кримінальні справи. Значить, всі, хто брали участь в акціях протесту, не повинні підпадати ні під які кримінальні переслідування. Цього ми вимагаємо. І третє, уряд у відставку. Той же Азіров разом зі своїм табачником, я вже не знаю, що вони вже мають робити, вже бісяться на тому кріслі. Кожен день їхнього перебування при владі в Україні – це є шкода і шкода для нашої економіки. Це є поглиблення соціальної несправедливості. Ну що ж, ми під'єдналися на нашу основну стаціонарну камеру. Зараз побачимо, що тут буде відбуватися. Трошки пізніше сходимо, ще побачимо, що відбувається на Європейській площі. Звільнення наших побратимів – 2, і відставка уряду – 3. Четверту вимогу, яку ми виставили – це Беркут в казарми. Вивезти звідси зі столиці України всі спецпідрозділи. Припинити підняття військ по тривозі проти мирного населення. Оце 4 вимоги, які ми ставимо сьогодні перед владою. Для чого? Для того, щоб тільки сісти з ними і почати говорити. Ви згідні з тим? Без того нема сенсу розмовляти. Бо якщо вони хочуть розмовляти, вони мусять піти на ці поступки. Інакше, вибачте, надурять. Тому наша позиція саме така. І вчора ми троє пішли на той стіл круглий, щоб їм це сказати в очі. Щоб потім ніхто не казав, а ми не знали. Другий момент. Після того, як ми сядемо і будемо говорити, я вам зразу хочу сказати, про що ми будемо говорити. Ми будемо говорити про іншу державу, бо в країні криза, повна криза, політична криза. Криза не між партіями, що вони там за владу борються, не між опозицією і владу, а криза, тому що народ постав проти держиморд. І тому оце протистояння сьогодні треба розірвати. Отже, для того нам потрібна інша державна влада. Для того нам треба поміняти систему влади в Україні. Так, товариство? Щоб поміняти систему влади в Україні, а що це значить? Незалежних 3 гілки влади. Законодавча, та влада, яка пише і ухвалює закони. А що таке закони? Закони – це оті правила, за якими ми живемо. Друге, це виконавча влада, яка має бути незалежна від законодавчої. А що робить виконавча влада? Виконавча влада виконує ті закони, які ухвалює законодавча влада. І третє, дуже незалежна гілка влади – це судова влада. І от коли ми з вами доб'ємося незалежності отих 3 гілок влади, це і буде нова держава. Бо нині що ми маємо? Законодавча, виконавча, судова влада узурпована одним так званим донецьким кримінальним олігархічним кланом на чолі з Януковичем. Так не піде. Це не держава. Це є диктатура. Нам треба іншу державу. Що для того треба зробити? Звісно, ту владу треба вибирати. Але якщо ми будемо ту владу вибирати за тим законом, який є зараз, розумієте, сенсу немає ніякого, бо цей закон дозволяє масові фальсифікації, просто масові фальсифікації. Саме тому ми, коли сядемо вже після виконання тих вимог, будемо казати, пишемо нові виборчі правила. А в чому вони мають полягати? А нові виборчі правила мають полягати в тому, що має бути новий склад Центральної виборчої комісії. Бо сьогодні ЦВК складається повністю з людей Януковича. Практично там вони мають більшість. Що має бути? Паритет. Пів на пів.
пів опозиція, пів прошу дуже влада. Тоді можна про щось говорити. Друге, нам потрібен новий склад центрального...